Обережно, наступні кадри можуть шокувати, тому просимо дітей та людей зі слабкою психікою відійти від екранів. Да, вже її не спустив. І ще знаєш такі ширяці? Боже. Соцмережами ширяться жахливі кадри смерті домашніх улюбленців. Інцидент трапився на Богуні. Власниця тварин підозрює у скоєному свого сусіда, адже чоловік, за її словами, вже не вперше проявив жорстокість до тварин. Минулого разу постраждав півень. Щось він бив такого, як він потім піднімає. Дивлюсь, мій петуха піднімає. І переді мною ламає йому ногу і перекидує через забор. Цього разу постраждали чотирилапі улюбленця Олени. У жінки було 2 собаки та 9 котів. Врятувати вдалося лише 1 кошеня та кішку. Я виходжу на вулицю, бачу, Бімка вже тако лежить і вже дергається в конвульсіях. Логічно мислю, що він мені мстить. Жінка підозрює, що сусід міг перекинути отруту через паркан. Сам чоловік відмовився коментувати ситуацію. Звертайтесь до поліції. Гаразд. Будьте здорові. Наразі поліцейські проводять слідчі дії для встановлення обставин, що привели до загибелі тварин. Слідчі відкрили кримінальне провадження за статтею 299 Кримінального кодексу України, а саме жорстоке поводження з твариною. Ольга Новікова, Ігор Литвак, телеканал СК1.